За 2 роки повномасштабної війни на Дніпропетровщині через російську агресію загинули 300 людей. З них 16 – це діти, повідомив речник ДСНС області Сергій Ковтонюк. Найбільше загиблих та поранених унаслідок ракетного удару РФ по 9-поверхівці на житловому масиві «Перемога» 14 січня 2023 року. Через атаку РФ крилатою ракетою Х-22 тоді загинуло 46 людей, серед них 3 дітей. Поранено було 75 мешканців будинку. На місці влучання зруйновано 2 під'їзди. Місцева жителька Анастасія Худякова під час обстрілу була вдома. Жінка мешкає у сусідньому під'їзді. Згадує, перед вибухом її син Євген пішов разом з друзями гуляти на двір. До цього зателефонував йому його товариш Тимур. Він з кутового під'їзду, хлопчик, і каже: «Гоу гуляти». Останнє, коли я бачила, вони гуляли в районі арки, а потім все. Просто я опинилась на підлозі з віконною рамою. Я не зрозуміла, що відбулося. Це, секунда мене відкинуло якось об стіну. Трошки було подряпане лице. Зрозумівши, що її син поряд з місцем ударом, каже Анастасія, побігла його шукати. Згадує, спочатку не помітила, що хотіла вийти на вулицю босоніж. І я кричала. Я дуже голосно кричала: «Женя». Виходячи з під'їзду, якраз от сюди, повертаючись вправо, я бачу, як моя дитина зі своїм товаришем Тимуром виходять просто з-під завалів. За 11 місяців після удару, каже Анастасія Худякова, у її сина з'явились нервові розлади. Сама жінка почала ходити до психолога. Каже, головне, що у її сім'ї всі залишились живі. Я вперше приїхав сюди. Ситуація дуже кепська. Дуже страшно, так і неприємно, але життя триває. 26 травня 2023 року росіяни завдали ракетного удару й по медзакладу Дніпра. Внаслідок атаки загинуло 4 людей, ще 32 були поранені. Через вибух обвалилася частина будівлі лікарні. Психотерапевт Сергій Зінкевич був у своєму кабінеті під час удару. Чоловік згадує, якраз закінчилась зміна. Знаходився я ось там на 3-му поверсі. Під час самого прильоту був один в кабінеті. Це було раптово. Раптовий, секунди 3 гул, дуже гучний гул і удар. Потім я вже опинився під кирпичами, під завалами. Коли отямився, розповідає, відчув, що може рухати однією рукою. Знайшов цеглу та почав бити нею, щоб його почули. Дістали Сергія рятувальники та передали його медикам. Коли мене вже знеболили і перевозили до лікарні Мечникова, я дуже пам'ятаю наш новий міст, тому що кожний стик плит нас підбрасували. І це було дуже больно. У чоловіка були множинні травми, зламані ребра, роздроблений таз, пошкоджений тазостегновий суглоб, відкрита черепно-мозкова травма, перебита барабанна перетинка. Зараз він погано чує на одне вухо та ходить з милицею. Реабілітація тривала близько 2 місяців. Чоловік продовжує тренуватися вдома. Надвечір 3 червня 2023 року армія РФ завдала ракетного удару по житловому будинку у Підгородному. Через атаку загинула 2-річна дівчинка. Поранено було 22 людини. Оселя Любові Синельникової була поряд з квартирою, де загинула дитина. Жінка згадує, від вибуху вона втратила свідомість. Мене викинуло від вікна у прихожу. Я була ранена в голову і в руку. Я думаю, що те, що я держала в лівій руці телефон біля вуха, він мене спас, телефон.
бо був покоцаний корпус телефону, я це рука дуже постраждала, а так би попало в висок, могло убити взагалі. Лікарі діагностували осколкові поранення рук і голови та контузію. Любов Синельникова згадує, декілька днів після удару іноді втрачала свідомість. Її квартиру знесли через непридатність для проживання. Зараз жінка мешкає у своїх дітей. Каже, головне, що вижила. Вночі 13 червня 2023 року Росія вдарила ракетами по Кривому Рогу. Одна з них влучила у житлову п'ятиповерхівку. Загинули 4 мешканці будинку, ще 25 були поранені. Під час вибуху Юлія Висоцька разом з чоловіком та 10-річним сином перебували у квартирі на другому поверсі. Жінка згадує, через вибух двері у кімнатах заклинило, тож вона не могла дістатися виходу. Хотіли перейти до коридору хоча б. Коли почала дитину трішечки розбудити для того, щоб її перейти до коридору, якраз вже був третій удар. Це саме в наш будинок. І добре, що ми не встигли підійти до коридору, там, де були у нас дві стіни, тому що саме туди був якраз приліт з цієї ж сторони. Після влучання ракети у будинку виникла пожежа. Як приїхали рятувальники, усією сім'єю через вікна по драбині пожежної автівки вони спустилися на двір. Юлія каже, жодних травм ніхто не отримав, але зараз розповідає, у її дитини з'явилися проблеми зі здоров'ям. Довелося працювати з психологом та неврологом. Так як дитині вже 10 років, вона це розуміє, відчувала, що це, як це було, тому на таблетках. На комплексній програмі, так як у нас пішли нервові тики. Зараз, уже слава Богу, завдяки там любові всьому вийшли з цього, але все одно, ви ж розумієте, опечаток є. В двір ми не заїжджаємо, дитина ні разу не була після ситуації тут, так як це важко, боляче. У передноворічні свята 29 грудня армія РФ вдарила ракетою по пологовому будинку, ТРЦ та приватному сектору. Внаслідок атаки загинуло 6 людей, 28 отримали поранення. У пологовому будинку всі вціліли. Завідувачка неонатологічного відділення Юлія Монастирьова розповідає, її медсестра одразу ж після початку тривоги наполягла спуститися в укриття усім породіллям з немовлятами. Каже, план евакуації відпрацьовували усі 2 роки. Можливо, в неї якесь було передчуття біди. Вона дуже хвилювалася і вона пройшла по палатам заздалегідь до навіть початку тривоги. Я пам'ятаю цю хвилину, коли в 7:38 медсестра Людмила Дубік, вона мені зателефонувала зі словами: «Юлія Сергіївна, у нас пожежа». Я сказала: «Негайно виводьте людей з будівлі». Юлія Монастирьова завідувала неонатологічним відділенням 15 років. Каже, у той день була у відпустці, однак постійно зідзвонювалася з медсестрою. Розповідає, епіцентр вибуху був під її кабінетом. Зараз лікарка-неонатологиня працює в приватній лікарні. Взагалі я себе відчувала, як у кіно, коли я кажу, мені туди треба, я там працюю, там моє місце. Вони казали, вам туди не можна. Це страшне, там нічого не залишилося, там все. За інформацією речника ДСНС області Сергія Ковтанюка, за 2 роки повномасштабної війни внаслідок агресії РФ травмовано 1450 людей, з них 91 дитина. Зруйновано майже 700 будівель, з них близько 100 приватних житлових будинків. Пошкоджено понад 15 тисяч будівель, врятовано 200 людей. Ангеліна Машенцева, Антон Сіренко, Юрій Тини, Олександр Шалдибін, Олексій Коренів, Микола Домашов. Суспільне новини, Дніпро.